Друзі, усім привіт! З вами нове шоу на YouTube-каналі LuxFM, яке називається AstroLux. Саме тут, тільки сьогодні і тільки зараз, ви дізнаєтеся, що на вас чекає найближчим тижнем, адже у нас суперточні прогнози, бо за ними ми звертаємося до самих небесних світил. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби не пропустити передбачення, до яких реально варто прислухатися. До речі, наша Таня завжди думала, що знаки зодіака пишуться через А. Мені здається, от тому через саме це місце у тебе все і виходить останнім часом. Не знаю, Євгенчику, у кого через що там виходить і звідки виходить, але у мене все супер. Ну добре, поїхали. Перший у нас Овен. Овен. Кажуть, що у цього знаку вдалий час для створення і відкриття представництва своєї фірми у різних місцях країни або навіть за кордоном. Це, мені здається, ти зараз натякаєш нашій улюбленій київській перепічці, щоб вона починала відкривати свої представництва по всьому світу. Ні, ну а чого б ні? От ми стоїмо в чергах за Макдональдсом, а вони, люди за кордоном, хай стоять в черзі на нашої фірмової перепічки. Насправді, друзі, дивіться, це шикарний стартап від нашої Танюшки. Їй можна вірити, бо в сосисках вона, кажуть, розбирається. Краще давайте не про мене, а про овнів. Ви зрозумієте, що знаходитеся на порозі чогось важливого, абсолютно нового життєвого етапу. І це правда. Пам'ятайте, що навіть найбезглуздіші задуми можна виконати майстерно. І не бійтеся робити те, чого ви ніколи не робили і не вмієте. Бо давайте згадаємо, що ковчег збудували любителі, а професіонали побудували Титанік. Телець. Кажуть, що зараз гарний час для будь-яких починань. Активних дій в професійній сфері, пошуку партнерів, покровителів чи інвесторів. Слухайте, Тетянко, ви зараз так зачитали, ніби усіх своїх подружок хочете відправити в Дубаї на пошуки партнерів, чи що? Та ні, там вже всіх порозбирали. А, ну, так от чому ти повернулася після своєї закордонної відсидки, то, а? Ні, Женечка, просто українські чоловіки, вони ж найкращі. О, це факт, тут навіть не посперечаєшся. А ні, стоп, я забула, ти ж теж чоловік. Тельці, якщо недостатньо мотивації, щоб втілити свої бажання в реальність, отримайте консультації фахівців. Чи порадьтеся з мудрими, досвідченими людьми? Слухайте, люди, ну от з мудрими, досвідченими людьми, це не завжди означає, що треба йти, не знаю, там, до старішини вашого під'їзду. От ви, наприклад, Тетянко, можете звернутись до такого розумничка, як я. Женечка, а що я вже так довго спілкуюся, а все одно не допомагає? Тань, ти нормальна? Просто ти ж не телець. От як би ти зовні не була на нього подібна, ти не телець все рівно. Близнята. Зірочки кажуть, що зараз сприятливий час для ділових поїздок, а також далеких і довгострокових відряджень. Тобто, якщо от вас дістали рідні, близькі, колеги і так далі, то от зараз є шикарний, офіційний момент сказати всім «пока» і поїхати кудись подальше. Женечка, якщо раптом я тебе дістала, можеш їхати. Я і навіть весь офіс наш буде тільки за. Ах, ось як ти заговорила. Да. Зразу видно, що день зарплати далеко, да? Окей. Знаєте, Тетянко, я не можу ні вас, ні решту нашого офісу залишити без себе, без цих 94 кілограмів шикарності, краси і харизми. Тому це буде вважатись злочином. Залишаюсь тут. Давайте краще повернемося до близнят. У вас буде безліч можливостей для того, щоб поліпшити своє фінансове становище і зробити ривок у кар'єрі. Навіть якщо вас викличе до себе шеф і буде горлопанити, як скажений крокодил, в кінці він запропонує вам нову посаду. От у мене запитання зараз, от до тебе, Таня, і до всіх. Чому, якщо говорять про шефа, то це одразу крокодил? Женя, тому що коли ти відкриваєш свого рота так широко, то видно всі твої золоті зуби. А от тут я з вами, знаєте, що зараз хочу зробити? Ну, це я зроблю потім, після ефіру. А зараз для людей я просто скажу, Тетянко, не треба заздрити. Ну, давайте згадаємо Гордона, наприклад. Да? Гордон що говорить? Що найкращі інвестиції – це в нерухомість. Угу. А я вважаю, що найкращі інвестиції, наприклад, в золоті коронки. От попробуй знайти хоча б один нормальний, здоровий аргумент проти. Угу. Добре, раки. Переходимо так до раків, це та. Ви змогли б позбутися багатьох своїх питань, застосувавши фантазію і кмітливість. Слухайте, а реально, це просто фантастичний знак. Давайте згадаємо хоча б цю людину, ну, уявимо собі цю людину, да, яка придумувала знаки зодіаку, назвала так, ви будете раками. Потім так посиділа собі, почухала голову і так,
І ще символ придумують для раків. 69. Ні, ну а що, як не крути, в цій позі точно треба попітніти. А не засмучуйтеся, друзі, якщо не встигнете все заплановане. Нічого поганого не станеться, якщо ви відмовитеся від другорядних справ і виконаєте одну, але найважливішу. Ой, тобто можна буде нічого не робити, почистити зуби і все? Женя, і все саме зробиться. Будь ласочка, не треба описувати нам свій вихідний. Хоча, що це я? Ти ж на вихідних навіть зуби не чистиш, так? Тому що на вихідних я намагаюся зловити дзен, я єднаюся з природою, що не ясно. На вихідних ти єднаєшся хіба що з диваном, не обманюй нас і людей. Леве, зірки радять спрямувати свою енергію у сферу роботи, оскільки зараз сприятливий час для створення гарного фінансового фундаменту. Тому, леви, якщо вам хтось скаже, що вас хвилюють лише грошенята, шліть їх у ліс по мухомори. Бо гроші не хвилюють. Вони навпаки, заспокоюють. Я чомусь думав, що найбільше заспокоює, там, не знаю, м'ятний чайочок, валеріанка. Женічка, м'ятний чайочок, він заспокоює чоловіків, які потім заспокоюють жінок грошима. Леви, також здійснюйте будь-які кроки для втілення в життя своїх ідей та реалізації проєктів. Тому давайте, беріть себе в ручки і несіть до своїх нових проєктів, втілюйте їх, здійснюйте, і тоді все буде супер. Діва, кажеш, що не варто робити різких кроків і не приймайте поспішних рішень, аби у підсумку отримати користь. Ми знову вертаємося до моєї улюбленої теми, тобто просто лягаємо на диванчику і все буде окей. Ну да, Жень, в твоєму віці краще реально не робити різких кроків і просто лежати на диванчику. А то знову скрутить і будеш ходити, як рибка в позі «Ж», в позі знаку питання. Слухайте, от мені цікаво, чому людина все так гарно запам'ятовує, особливо такі от речі неприємні. От чого ти починаєш? Може, в мене це було після якоїсь, не знаю, гарячої ніченьки? Женечка, гаряча ніченька була у твоїх трьох масажисток, які намагалися тебе розігнути. А у них, до речі, було потім по мінус 5 кіло за 2 години у кожної. От бачиш, це ж шикарно. Зі мною жінки худнуть, а деякі навіть охудівають. Окей, дівам радять працювати самостійно і уникати колективної роботи. Уникати колективної роботи. Тобто, іншими словами, ти зараз натякаєш, що на щекавицю дівам не рекомендують записуватись, де? Блін, я ж діва. Терези, у вас чудовий час для сфери кохання. Слухайте, я так розумію, що знову повертаючись до попереднього нашого знаку зодіаку, групові заняття на себе візьмуть Терези, а не діви, так? Так, і зірки кажуть, що ось-ось і буде гарне знайомство. Так що будьте готові, виглядайте на всі 100, почистіть в зуби, взуття і чекайте. Слухайте, тільки прошу запам'ятати усіх наших високоповажних цих знаків зодіаку, що гарне знайомство – це не телефонувати вночі колишньому, роблячи вигляд, що у вас все з чистого аркуша. Навіть астрологи кажуть, що у вас від цього вже величезна шишандра набита. Так що давайте, краще ламайте їх і вперед до щастя. Оці граблі я маю на увазі. Ламайте і вперед до щастя. А ще кажуть, що цей тиждень сприятливий для початку спільного проживання або навіть оформлення шлюбного союзу. І ви знаєте, тут знову ж таки нічого дивного немає. Більшість астрологів, вони хто? Жінки? Правильно? Правильно. Щойно познайомилися? Раз, і вже все, давайте бистренько-бистренько в ЗАГС. Ні, ну так а що, так і треба. Тільки не в понеділок, тому що там вихідний. Я бачу, в тебе вже є навіть досвід в цьому напрямку, так? Напевно, якийсь твій колишній в понеділок був не проти розписатися, але побув з тобою от буквально там одну добу і зрозумів – не моє. Ха-ха-ха. Ні, просто він був скорпіоном, а ми не сумісні за всіма астрологічними мапами. Ну, слухайте, тут навіть не посперечаєшся. На астрологію простіше от все, знаєте, отак от і спихнути, ніж на свій характер, правда? Це ж так не цей. До речі, про скорпіонів. Обставини у вас складаються найкраще для досягнення успіху в кар'єрі чи бізнесі. Сміливо виявляйте ініціативу. Люди зрозуміють вас та підуть за вами. Коротше кажучи, ви просто супер-пупер, будете домінувати і всіх тягнути до успіху. Мені навіть захотілося написати своїм колишнім. Хочеш запросити його подомінувати? Ну, можна і так сказати. Ну, навряд. Він же вам останній раз купив квитки на місце для поцілунків, я пам'ятаю, ти розказувала, да? А виявилося, що? Паша, відстань! От такі були місця. Та просто фільм був цікавий, ну що ти починаєш? Ну, а в нього тепер цікаве життя без тебе. Стрілець,
Краще розкажу вам про стрільців, ніж буду слухати тут декого. Вам зірки радять сміливо брати на себе додаткові обов'язки, проявляти ініціативу, тому що вашої енергії вистачить для виконання надзавдань і повного самовираження. Повного самовираження. Беріть приклад з нашої Тетянки, до речі. Вона в нас і ведуча, і співачка, і аніматор. В ростовій ляльці по Хрещатику бігає, якщо щось. До речі, лобове скло миє на перехрестях і фари, да, автомобіля. Підзарядки від телефонів продає. Продаєш? Продаєш. Я ж нічого не видумую, правда? Ось в людини реально от купа енергії, купа. Женечка, це тому, що в мене немає коханого. От я його і шукаю на світлофорах. От воно в чому справа. Угу. Коханого шукає на світлофорах. Тепер я зрозумів, чому ти протираєш там скло і фари тільки в мерседесів, там в каєнів. Можливо. Ех, Таня, юна ти ще. Не розумієш, що щастя, ну от воно не в залізному коні, розумієш? Воно ж в іншому, в шкіряному. А я хочу два в одному. О, Тетянко. Я так розумію, ви найближчим часом збираєтесь не тільки рибку з'їсти. А вже ж. Козиріг. Астрологи кажуть, що ви можете привернути увагу необхідних людей та отримати підтримку вищих за посадою. Ех, шкода, що я не козиріг. Ти не можеш змусити когось звернути на тебе увагу? Женечка, ти розумієш, просто я там з одним хлопцем познайомилася, і він більше не відповідає чомусь. Не розумію, чому. Танюшка, що не зрозуміла? Мені здається, йому настільки сподобався твій смс, який ти йому прислала. Він його перечитує. Вже 3 дні вголос перечитує, всім своїм друзям перечитує. І ржуть сидять. Женечка, от краще б ти так ржав, коли цвяхом на твоїй машині написали погане слово. Тань, ти нормальна? Люди просто помилилися автомобілем. Ага, да. Так помилилися, що аж раптово написали «Женя Фе». Ладно, повертаємося до нашого козерога. Ви також можете отримати дуже перспективні пропозиції щодо співпраці. Тому будьте готові до нових починань. Так що, народ, вивчайте на пам'ять номер своєї карточки, щоб швиденько диктувати, коли з вами будуть розраховуватися за нові проекти. Водолій. Зірки кажуть, що час приділити увагу собі коханим, почати курс масажу, відвідати косметолога, сходити на манікюрчик. І всі ці процедури дадуть максимальний ефект. Ну, залишилось, напевно, тільки знайти спонсора для всіх цих маніпуляцій і вуаля. Ні, для таких маніпуляцій можна витрачати і свої гроші. Сказала Таня, яка буквально щойно в інстаграмі написала, хто зводить до салону, тому приготую вечерю. Але ніхто не поведеться, бо всі і так знають, що готуєте ви, Тетянко? Ну, знаєте, так собі. Нічого страшного, Женечко. У мене залишилися суші по бартеру, так що нагодую ними. Танечка, ну не обманюй людей. Ну для чого ти так жорстко з ними якось поступаєш, а? Васабі, імбир, соєвий соус, який в Тані там залишилися. Я хочу нагадати, що це не суші. Женя, перестань, ти мені так всіх кавалерів розганяєш. Краще далі про водолія. Астрологи радять не відмовляти у допомозі іншим, але і проявляти активну соціальну позицію і займатися громадськими справами. Риби, дорогенькі наші риби, кажуть, що зараз сприятливий період для особистих взаємин, сімейних справ, поїздок і активного відпочинку. А що таке активний відпочинок? Це коли ти, типу, там спиш з велосипедом? Фантазія в тебе, звичайно, буяє просто, як горох весною. Женечка, я не про то. Тань, активний відпочинок – це коли люди, не знаю, йдуть в гори, багато ходять, да, не знаю, вивчають визначні пам'ятки архітектури в різних незнайомих до цього їх містах, роблять консервацію в кінці кінців. Ага, я подивлюся, коли ти потім, коли приїдеш вже з відпустки, привезеш мені баночку своїх закручених помідорчиків. Знаєш що, от можеш тобі губу закатати, хочеш? Ну, а ось нашим рибам цього робити не варто, бо у них посилюється творчий потенціал і прокидаються приховані здібності. Ой, до речі, у мене є одна прихована здібність, про яку ніхто ще не знає. Я вмію довго і без зупинки. Так, Тетянко. Стрибати на скакалці. Ну чому? Чому ж ти думаєш, що ми цього не знаємо? Ти ж у всього офісу, якщо я не помиляюся, позичала гроші на люстру для сусідів, бо вона в них просто взяла і відвалилася після твоїх вправ. Я не знаю, що там можна було робити в хаті. Женечка, вони просто її погано прикрутили. Але як би там не було, ми всім знаком зодіаку бажаємо, щоб не було непотрібних фінансових витрат, бо нам всім є на що з користю витрачати гроші. Це точно. Боже.
Боже, якось любові, стосунків, обіймів там і... Сьогодні прийде Макс Гордєєв до нас в студію. Ми обов'язково поцікавимося цим аспектом твого життя, коли прийде любов, обійми, стосунки. Але перед тим, от уточни мені, будь ласка, ти хто у нас по знаку зодіака? Діва, хто? Ну, хочу сказати, що цього місяця любовні пригоди, напевно, нашій танічці не світять. Адже купідончик вистрелить у серця лише трьом знакам зодіаку. Ну, так, знаєте, гарантовано. І зараз ми розкажемо, кому саме. Овен. Овен поступово цей знак вогню відставить на другий план свій незалежний та палкий характер, щоб знайти, ну не знаю, місце для серйозних стосунків, наприклад. Також овни можуть зайнятися спільним проектом зі своїм партнером. Це допоможе зміцнити союз та більше ділитись емоціями. Леви. У самотніх представників цього знаку зодіаку восени буде лише одна ціль – показати себе з найкращого боку, щоб знайти ту рідкісну перлину, яка буде гідна любові левів. У жовтні Венера у Терезах сприятиме можливостям зустрітися зі старими знайомими, що може пробудити давні спогади і навіть пригнічені романтичні почуття. Так, Терези. Терези – це ще один знак, який цієї осені може серйозно вляпатись в кохання. Осінь для таких людей стане синонімом змін. Вони нарешті зможуть відпустити стосунки, які принесли розчарування і біль. Тож у жовтні цей знак повітря буде дуже вмотивований почати все спочатку з єдиним бажанням – відчувати. Знову неймовірне кохання. Тож можливий ланцюжок спонтанних зустрічей та особливих знайомств. Ну що ж, ми бажаємо не тільки цим трьом знакам відчути всю ейфорію любовних переживань, а й усім 12-тьом. Танечка, ми вже сказали. Чекаємо Максима Гордєєва, який буквально з хвилини на хвилину повинен з'явитися в нас в цій студії. Ну і ми дізнаємося ще багато цікавого про те, що на кого чекає, ну і для нас усіх загалом. Шановні глядачі, просто зараз до нас завітає чи не найсильніший мах усієї нашої планети. Учасник битви екстрасенсів, блогер і просто хороша людина, наш друг, і, зрештою, ми обожнюємо з ним спілкуватися. А як його люблять наші глядачі, це просто щось неймовірне. Зустрічайте, Максим Гордєєв заходить до нас в студію, і ми сьогодні... Привіт, дорогенький, привіт, привіт. Красивий, як завжди. Тобі що, на дачі треба поприбирати чи що? Просто тільки що, коли Максим заходив, він на вушко шепотів Тані, тікаємо, тікаємо звідси. Я кажу, на дачі треба поприбирати? Женя, кому що? Кому що? Ні, та ні. Слухайте, ви в ролі астрологів найкраще. Я вам скажу, що у вас все вдасться. Скажи мені, що кажуть карти Таро, давай зараз про нашу програму? Боже, вона покажи, сьогодні перший випуск. Слухай, а ти саме витягнете? Ми зараз самі витягаємо. Витягай, завжди хотіла побачити. Такі великі, так? Ого! Да? Все таке велике. Клас! Так, ану бігом. Ні, значить, Боже, питання, давай, як в голос давай. В голос... Швидше! Скільки буде глядачів у нашої першої програми? Ану, дивимось. Переворот. 50 на 50, до речі, буде. Це і чоловіки коханці? Буде. Коханці. І чоловіки будуть дивитися, і дівчата, і взагалі дуже крута ситуація. Тобто всім сподобається наша програма? Ну, дивись, тут не всім сподобається, всі будуть в шоці, тому що це дуже така сумнівна буде історія у вас. Ну, на початку. І ну, я ж буду правду вам казати, я ж не буду вам брехати. Це, ну, типу, від вас такого не чекали. Це точно. Від нас такого не чекали. Як завжди, мене кудись запрошують під коментами вашого каналу завжди. Ми від вас такого не чекали. Нашого Гордєєва запрошуєте завжди. То я ж і кажу, що це якісь вас... твої вороги, мені здається, таке можуть тільки писати. Та це просто заздрі. Хай пишуть. Головне, я завжди кажу, головне, пишіть правильно. Люкс ФМ, Максим Гордєєв. Пишіть правильно тільки імена і все. Окей, шикардос. Ну що ж, ми насправді Максима до нас покликали сьогодні в гості для того, щоб він розповів нам, яким буде вікенд, що нам потрібно робити, що не потрібно робити. І це ми будемо сьогодні робити за допомогою карт Таро, я так розумію? Так, сьогодні я взяв карту Таро, тому що сьогодні дуже гарний езотеричний день, сьогодні прекрасна місячна доба, і для цього можна використовувати карту Таро. Отже, вікенд, яким він буде? Це але дуже загальне питання, що допомагати. Нормально? Звичайно. Ні, це однозначно. Давайте. Треба буде щось одягати леді, ще? Леді, давай. Конечно. Давай, знаєш, давай ми зробимо підрозділи. Перший підрозділ – кохання. Що чекати на вікенд? Ага. Що чекати від кохання на вікенд? Так.
Що буде? Кажи. На що звернути увагу? Давай, не бійся. Ого, дивись. Боже, в цілому світі? The так, world. Це карта світу. Це карта каже про те, що зараз найкращий час для того, щоб обміркувати всі свої моменти життєві і подумати, чи та людина, яка біля вас, саме та людина, яка вам потрібна. Настав час реально вирішити всі ці питання. Дуже багато, на жаль, війна розлучила багатьох нас сім'ями. І оце саме карта, до речі, показувалась інколи, коли люди роз'їхались, бачиш, і показали, що насправді не так все так добре, як казалося. Ну, і люди зараз, розходяться, це бачиш. Це ми зараз згадали про Кацуріних, Дантеса і Дорофея. Їм точно, напевно, ця карта випадала ну, перед війною. Так, тобто, розумієш, це також ця карта перевірки. Саме коли ти знаходишся на великій відстані один від одного, це також карта перевірки. Ну, бачиш, ось тобто, така ситуація. Тобто всім потрібно буде на цьому вікенді подумати так, так, про так. Якісь чи варто речі? Це та Варті. Людина? Так, саме так. Давай гроші. Да, о, давайте, да. Я попрошу. Тут, що... Гарну нову карту. Зараз, що цей вікенд несе нам в фінансовому плані? Давай. Вона також хоче бути. Дем! Короче, комусь не повезе. Ще одна карта тянулася з тобою. Це карта спокою, умірність. Зараз буду розказувати про ці дві карти. Дивіться, в першу гроші чергу, і смерть. Взагалі, карта смерті говорить, дуже, до речі, гарна рекомендація з приводу смерті, не треба її боятися, взагалі ця карта дуже позитивна в багатьох аспектах. Якщо дійсно запитують про фізичну смерть, вона, якщо вона випаде, вона дійсно може означати фізичну смерть. Але в більшості випадків ця карта говорить про нове. Тобто це повністю новий етап життя. Це каже про те, що якщо ви навіть втратили роботу, то немає нічого страшного. Заспокойтесь, успокойтесь. Успокойся? Не психуй. Це як оновлення якогось циклу, так відбувається? Це доповнююча карта, бо бачиш, ти її потягнув за собою, а вона потягнулася, що наче як доповнення. Що заспокойтеся, у більшості людей зараз дійсно відбувається, що багато хто втратили роботу. Ну, давайте так, багато хто втратив. І саме оця карта, вона каже про те, що цей вікенд допоможе вам знайти себе, допоможе вам навпаки здихатися від непотрібної роботи. Тобто знову намагається... Бачиш, який він символічний. Переродись. Викинь все непотрібне свого життя, включаючи людиною роботу. А от у мене запитання. Якщо людина на цей вікенд планувала собі якусь угоду, там, не знаю, продати, купити автомобіль чи квартиру, там, чи ще щось. От що це означає? Дуже гарні карти. Це каже, що навпаки, нове прийде в твоє життя. Все, не бійтеся тої карти, яка появилася, що це death. Ні. Тут є ще інша карта, яка все зламжує і каже, що все буде. Добре. Роки англійського язика. Окей, добре. Так, ну, слухайте, щодо сім'ї, от, да? Що потрібно робити сімейним людям, да? Діти, чоловіки, жінки, як їм варто провести час? Я? Так він за себе каже. Так у нас з тобою консультація виходить. Давай, про сім'ю. На що потрібно звернути увагу, що потрібно робити сімейним людям під час цього вікенду? Бути на самоті, чи, можливо, кудись з'їздити, щось зробити разом? Я підсказую, давай. А, все, окей. Запитали і показуємо карту. Карта... Спокою. Карта спокою. Верховна Жриця, вона в першу чергу каже про спокій. Угу. Ми говоримо більш за все за спокій жінок. Тому що жінка має контролювати сім'ю, жінка має наповнювати сім'ю. І якщо жінка не має балансу, то вона, вона стає істеричною, їй все не подобається, чоловік затримався на 5 хвилин, почалась істерика. Тобто жінці потрібно зараз, саме жінкам, треба зараз помедитувати, сфокусувати на собі. Бо... Сходити на ноготочки. Звичайно. На масажик ще хотілось би. Продовжуйте. Я вже запишу куди кого підправляти. Чому? Також не забувати, що саме жінки в більшості випадків зриваються на дітях.
Бо коли жінка не реалізована, коли вона не в спокої, коли починаються ці хвилі, угу. вона зривається на кому? На дітях. Вона ж не може на чоловіку зриватися, бо він десь постійно може, але... на роботі, так. А він мене не чує. Розумієте? Тому у цих аспектах і фраза «ти як твій батько». Угу. Оце дуже-дуже потрібно бути з цим обережним. Тому карти гори дуже... прикольні речі. Так, Тетянко, що ви хочете уточнити для себе на вікенд? Чого краще уникати цього вікенду? О, давай. А щастя, здоров'я. Нікому ми не про це зараз ще йдемо, почекайте. Так, чого уникати? Ех. Диви. Добре. Сварок. The Tower. Башня. А тримай, допоможеш мені. Помічниця, візьме тебе на півстав. Я повірки сердючки була Геля, яка ніколи нічого не говорила, тільки щось показувала. Тримай. Башня, дивіться, дуже цікава карта, що саме говорить про те, що не вступайте у конфлікти. Дуже будьте обережні з цим. Не сваріться ні не з ким, бо дуже погана карта саме для того. Бо 100% буде розбіжитись, якщо друзі, чи любовники, чи кохані люди, сім'я також. Дуже обережно. Чи можете потрапити в дуже погану, неприємну ситуацію також. Це стосується і аварій, що не гоніть, не треба вам цього. Обов'язково після 11 сидіть вдома, бо буде вам горе. Ну, комендантська година. Так, ну, і це попередження для всієї русні, що вас чекає оце. О. Ну, типа, вибач, зрозумій. Прикольно. Ну, попередня карта, до речі, нам вже сказала про те, що всі мусять бути спокійними, особливо жінки мусять в дзен іти. Ну, тобто ми всі мусимо в дзен іти на цих вихідних, народ. Так що без кіпіша, спокійно, тримаємо кулачки за ЗСУ і ловимо дзен. Накриваємо куполом нашу країну. Куполу позитиву, так? Добре. Ну, і ти сам правильно сказав про здоров'я. Що в плані здоров'я нам всім потрібно звернути увагу на щось, може? Здоров'я у всіх на цих вихідних. Що нам з цим робити? Ту-дун! Знову спокій. Все. Я не потрібен. Ще пару я раз. Не потрібен, розумієш? Він потім буде сидіти в ефірах всіх. У мене є свої карти, спасіба, до побачення. Саме так, спокій, гармонія, баланс, тому що саме нервова система, вона, всі прекрасно знають, не буде треба екстрасенсу, що саме вона впливає на всі наші органи. То що від нервів? Все, абсолютно від нервів. Але не забувайте також, що нерви негативно впливають на енергетику людини, бо і також вона впливає на енергетику вашого дому. Це також дуже серйозна тема, бо саме енергія негативу, коли ви там сваритесь, вона залишається у домі. Тому, якщо неправильно не почистити будинок після оцих всіх сварок, то буде дуже погана енергетика. Тому будете і сваритися, і хворіти, і все інше. Або краще сваритися за дверима, а потім вже заходити додому, да? Або так. До речі, ми попросили Максима для того, щоб він сьогодні нам порекомендував, що можна зробити зі своєю оселею для того, щоб захистити її від атак ворога. Є якісь ритуали, можливо? От я вже зрозумів, що сваритися в домі не можна, тому що притягується туди ця енергія, це стає такою воронкою якоюсь. 100%, 100%. От що зробити з будинком, зі своїми думками в будинку, для того, щоб захистити будинок від нападу ворогів, і там, не дай Бог, ми самі знаємо, що відбувається зараз. Ну дивись, по-перше, будь-який будинок має бути в гармонії стихійної, гармонії. Ми кажемо, що в хаті повинна обов'язково бути правильно, ну, сіль. Це те, що обов'язково потрібно в хаті мати. Це обов'язково мати будь-яку свічу, аби вона не була з парафіну. Тобто парафін – це мертва, негативна. З воску потрібно. Воск чи будь-який віск. Далі, обов'язково повинна бути вода. Ну, звісно, вона у кожного є. І повітря – це може бути паласанта чи будь-яка благовонія, яка у вас є. Паласанто? Паласанто – це таке дерево. А, я бачив його в інтернеті. Ага. Там буквально... А ти знаєш? Ні. Ну, воно дуже дороге, я бачив, продається в інтернеті. Ну, воно не таке дороге. Паласанто – це... шматочок перуанського дерева, тобто це дерево пало-санто, на перекладі святе дерево, яке має насичено багато ефірну олію. І коли ти запалюєш її,
і потім тушиш, то вона починає випаровувати ці пари олії, і оця олія, вона очищає дуже сильно. А, це такі маленькі шматочки продаються, так, і воно підгорає трошечки і видає запах. І можна чи таку використовувати, але палосанто – це воно таке найсильніше. І можна використовувати просто звичайні благовоні. Можна чистити цими всіми стихіями свій будинок. Але найкраще, як моя бабуся казала, найкраще солі під поріг немає нічого взагалі. О. Це найпростіше. От повірте, всі чистки такі дорогі, де потрібно якісь там амулети ставити, це все може просто викинути на смітник, бо найкраще дійсно, щоб біда не зайшла в будинок, перед тим, перед порогом, тобто не всередині, а перед. От така повинна бути солі. Доріжечка солі. Угу. І це має дуже гарну силу. Людина, яка бажає вам негативу, чи бажає вам якогось зла, вона просто не зможе перейти. А якщо навіть і зможе, то вона дуже швидко захоче відтуди піти. А як часто треба поновлювати цю доріжку? Щоб вона не розбивалась. Якщо розбилась, то значить темні сили намагалися пройти. Тому обов'язково. Це повинно бути скрито. Тобто, якщо у вас є така можливість під цю сіль. Кінничок? Да, якийсь такий, щоб ніхто нічого не бачив, і це 100% працює. Плінтусичок такий шматочок. Так, ще покрас. Другий момент – це кирпичі, червоний кирпич, крошка від кирпича. Це вуду вже. Якщо ви так вже... Тобто це, якщо це вже серйозніше. Покрошити цеглу. Ні, ми серйозні люди, нам треба серйозні... Покрошити цеглу в пісок і посипати біля порогу. Також вважається, що це найсильніший такий, там вже такий, знаєш, магічний вже такий. Цегла і сіль. Так. Так. Клас. Ніякий ворог до вас не зайде, тим паче ракети і всякі петарди. Як накрошиш там вдома і нам всім принеси, щоб у нас вже було готове. Відерко підготувати для всіх, щоб було. На тюрочку, як сир. Окей, добре. Так, дивіться, ми розібралися з тим, що потрібно робити з будинком, щоб вберегти його від ворога. Ми розібралися з тим, що потрібно чи не потрібно робити на вихідних. Тетянко, у вас, може, є якісь ще додаткові запитання про вихідні? Ви у нас, дівчина, не заміжня, у вас мусять бути цих питань. Отак, давай запитаємося. На цих вихідних, братанько. Це після ефіру буде. Ні, я тобі кажу, що стільки я... Я не можу це для всіх озвучувати. Я у Максика зараз спрошу. Давай так. На цих вихідних, нарешті, наша Таня знайде собі вже мужика чи ні? Слухай, я це серйозно роблю. Я тобі, знаєш, кажу, що я впевнений, що у Тані дуже багато залицяльників. Дуже. Давай подивимося, скільки. Давай подивимося, скільки. Любить мене хтось чи ні? Можемо подивитись? Хочеш, можемо подивитися, якщо це цікаво людям. А потім ми запитаємося, чому Танька від них всіх, чому Танька від хлопців всіх морозиться. І ми можемо витягнути карту Афродіти, я підозрюю. Ось якась нова карта, добре. А нема такої, ні? Зробимо. Тільки смерть. Витягуй. Ми зараз побачимо, що там всю правду вкриємо. Що я постійно на одну і ту саму карту дивлюсь? Це ти так думаєш. А карта то зовсім інша. А, так вона у нас кар'єристка. Чи тебе задала запитання, чи її хтось любить, а їй вилізло. Робота мене любить. Вона кар'єристка, люди. Розумієш? Що їй дурне в голові, так? Які там заміжжя? То вона кар'єристка, нікого не любить. Бачиш, бо ця карта насправді, вона каже про людину, яка йде по своїй цілі, по своїй меті. Так це не я, це спитав, ми ж спиталися навзаєм. А карти сказали, от відсуньте цю тему, подивіться, що робиться в світі. Це правда. Ну що, для тебе ні? Неправда, хочеш сказати, розумію, що кар'єра. Я розумію, що в мене найміцніші стосунки в житті завжди з роботою були. І от робота, вона мені закриває всі гештальти. От так, розумію. Що робити, куди бігти? Добре. Ще одне запитання. Початок тижня ж буде. Як людям до початку тижня підготуватися? Що початок тижня? На чому сконцентруватись людям? Давай, допомагай. Сконцентруватись людям на початку тижня? Щоб він був вдалий. Щоб він був вдалий. Так. Так, все, тянемо. Жить! World! Знову. Закінчіть всі свої вже нарешті справи, які ось є у вас, я впевнений, що у багатьох людей є велика кількість справ. Угу. Аж ти бачиш, психосоматика вже такі...
які там стільки справ вже треба закінчити. Закінчіть вже всі справи, бо насправді тягне у вас донизу це те, що ви не робите для себе те, що повинні робити. Тобто, якщо у вас є незакінчені справи, початок тижня – саме ідеальний момент для цього. Викиньте непотрібне сміття, якщо воно вам муляє. Я про чоловіків, чи може навіть і про жінок, які вам в житті не знадобляться. Передивіться, бачиш, от всі карти чітко сформулювали одне і те саме на весь тиждень. Тобто це тиждень переродження, це тиждень, коли ти повинен обов'язково почати з нуля, що каже нам карта смерті, зберігати спокій, налагодити цей спокій. Я тобі скажу, знаєш, в мене такі є пункти, коли в мене вдома бардак, в мене починається істерика. Я не можу, в мене аж прямо отак. Я коли прибираю, все стоїть на своїх місцях. Це може якісь психологічні аспекти, але повірте, по енергетиці це саме те. Почніть вбирати у себе вдома. Прямо, якщо хочеш прибратися так, в своїх думках, так, почни так. Зі своїх просторів. А знаєш, я тобі скажу, так? Я тобі скажу таку одну прикольну річ. Це мені казали ще давно люди, які займаються такими прям духовними практиками, кажуть, якщо ти хочеш зрозуміти, що в тебе в душі, подивись, відкрий шкаф з одягом. І подивись, як в тебе там все. Якщо в тебе все по структурам зроблено, все то по кольору, то в тебе все гармонія. Якщо в тебе все безлад, то це саме воно. Тому це такий гарний. Ви зрозуміли? Зараз швиденько підходите до своєї шафи і дивитеся, що у вас в душі. І це ми зараз не жартуємо. Ну і дивися, моя бабця просила запитатись в тебе, бо тому що вона сказала, що єдиний таролог, якому вона вірить, каже, там можна багато їх слухати, але єдиний таролог, кому можна вірити, це тільки Макс Гордієв. Дякую. Вона все дивиться, переглядає, пише смс-и з цитатами, якщо б я нічого не пропустив. А ти зошит цей приніс, ні? В цьому телефончику, так. От, питалася, каже, нехай Максим скаже, що там з тою ядіркою буде? Ой. Ну давай, допомагай мені ти. Що там з тою ядіркою буде? Що він викине смерть, я прип'ю. Смерть, ми вже знаємо, що це початок нового там. І так далі. Диви, заспокойтеся. Карта коханців в першу чергу каже про вибір. Вибір на даний час, ця карта не може 100% тобі прогнозувати якийсь конкретний аспект. Тому що ця карта каже про вибір. Зараз ми ваш бачимо картинку, до речі, з Біблії. І тут всі, що в картах Таро в 90% зображення біблейських всяких моментів, персонажів. Тут ми бачимо Адама і Єву, ми бачимо Архангела Гавріла, який прийшов казати, типу, до побачення, до телебачення. Ми бачимо змія-спокусника, який Єві дає яблуко. Оцей змій-спокусник зараз на шиї, знаєте, у самі у кого. Тому на даний час все залежить від вибору. Ми не можемо, знаєте, 100% сказати, все, нічого не буде, все буде добре. Я так, знаєте, вже не кажу. Але я впевнений, розумієте, я настільки впевнений, що ніякої ядерки не буде, що це просто реально козні дьявола, який намагається всіх нас повірити. Тобто, розумієш, це по суті змусити повірити в обман. Такий, як, типу, ось повір, ядерка буде, як змій. Розумієш? Тому, психуй. І так далі. Нервуй. Це спеціально зроблено для чого? Щоб всі наші люди віддавали енергію, сам знаєш кому. Він цією енергією харчується і відчуває себе дуже добре. Тому страх – це єдина наша ситуація негативна, якою ми можемо зламати, повірити в майбутнє, дійсно класне майбутнє, бо коли я починаю також, ти ж повинен зрозуміти, я також людина і маю також всі ці аспекти, вже думаю, так, а що мені треба купити, може води купити, там запастись, а потім зупиняю себе, кажу, так, стоп. Противогаз купив і хватить. Що трапилось? Чого ти так думаєш? От чого з тобою таке станеться? Подивись, зупинись і реально почни думати позитивно. Нічого не буде, все буде добре. Я бачу своє майбутнє, я бачу майбутнє України, я бачу неймовірне майбутнє України. І ось от на що наші люди повинні максимально сфокусувати. Так, тому що наляканими людьми набагато легше маніпулювати. Звичайно, ми маємо цього допустити.
Так, ну що ж, я думаю, що ми дуже багато корисного дізналися від Максима, як завжди, сказали би моя бабці. Ось, тому ми дуже дякуємо тобі, що ти до нас завітав. Дякую, і Макс. Разом з твоїми хорошими, гарними словами ми, власне, якраз і будемо завершувати наш перший випуск програми, яка називається «Астролюкс». Так що ти увійдеш в історію тепер. Я дякую вам за те, що запросили, бо насправді для мене це велика честь. Взагалі, я тобі скажу так, що в мене дуже давня любов до Люкс-ФМ. І я майже завжди слухаю ваші балачки. Я так сміюся з вас, чесно. Інколи мені ви такі смішні. От бачиш, ми були такі смішні, а тепер говоримо про серйозні речі. Реально, як і сказала карта, що від нас такого ніхто не очікував. Ну що ж, друзі, дякуємо всім вам. До наступного тижня ми зберемо для вас прогнози від зірочок, що вони нам навіщують на наступний тиждень. Запросимо в гості, можливо, знову Максима, якщо в нього буде час. В смислі, можливо. І він знову нам розкаже багато корисних речей для того, щоб ми були красивими, здоровими, щасливими українцями.